Усім привіт, радий вітати вас на каналі Огляд. Є у сучасному світі якість звуку є дуже важливим при виготовленні аудіо чи відеоконтенту. Тому USB-мікрофони стали незамінним інструментом для професійного звукозапису. Тож сьогодні я хочу познайомити вас з одним з кращих USB-мікрофонів Maona DM30. Ну що ж, давайте подивимось, на що він здатен. Але перед початком попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео. Там карточка, там телеграм-канал з нашою роботою. Одним словом, все є. Переглянули, задонатили, підтримали нашу спільну справу і все у нас буде супер. Ну що ж, наближаємо перемогу, тому, друзі, давайте донатьте, а ми будемо з вашими донатами нищити русню. Також погнали до нашого сьогоднішнього огляду, не забуваємо. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Оскільки зараз ціна постійно змінюється, це дуже просто можна зробити на Є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок – це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео. В коробці я знайшов сам мікрофон, одразу зібраний з стієчкою, інструкцією та кабель USB Type-C з перехідником на звичайний USB. Дизайн мікрофона Maona DM30 дуже стильний та сучасний. Корпус круглий та покритий якісною чорною матовою фарбою. Також він доповнений світлими акцентами на кнопках та підсвічування RGB. Модель компактна, дуже легка, що робить її зручною у використанні та мобільною. В принципі, якщо ми не говоримо про мікрофони якогось мега-професійного рівня, то вони всі більш-менш практичні. Maona DM30 не закріплюється на робочій поверхні, він просто встановлюється на ніжці на стіл. Умовно, корпус можна розділити на дві частини. Верхня частина прикрита непрозорою сіткою, а нижня без перфорації, але з функціональними елементами. Відповідно, зверху у нас знаходиться сам мікрофон, як звикла казати більшість, або ж мембрана з невеликим вітрозахистом. На нижній частині розташована ось така масивна кнопка-регулятор, яка виконує відразу декілька функцій. Під нею ми бачимо дві позначки разом з індикаторами. Так от, якщо світиться індикатор зліва, то при прокручуванні регулятора буде змінюватись чутливість мікрофона. Якщо затиснути кнопку, то засвітиться індикатор справа, і тепер можна регулювати гучність в навушниках. Це дозволяє вам змінювати рівень гучності в режимі реального часу, щоб забезпечити якісний звук в процесі запису або трансляції. І ще один варіант користування цією кнопкою – звичайне натискання. Воно вмикає режим mute, іншими словами, це режим тиші, мікрофон вимикається, але вловлює ваш голос, не записує або не передає в прямому ефірі. Дуже зручно, коли випадково виникає зайвий шум, або ж вам потрібно поговорити з кимось, але записувати цього не потрібно. Звісно, такі функції є і в інших мікрофонах, але в більшості вони вимикаються іншими способами, а тут це робиться швидко та просто. Нижче на корпусі розташовані LED-індикатори, ось в такому незвичайному форматі. Підсвічування можна вимкнути зовсім або змінювати його режими за допомогою спеціальної кнопки. Вона, як і інші функціональні елементи, розташована на дні. Тут є два роз'єми, роз'єм для навушників 3,5 мм і порт Type-C, який дозволяє під'єднати мікрофон до смартфона, планшета або комп'ютера. Словом, дизайн мені подобається. Особливо розташування кнопок та нерозіймів. Нічого не заважає, все у вільному доступі. І на екрані має досить естетичний вигляд. Maona DM30 має кардіоїдну направленість, що означає, що мікрофон спрямований вперед і фільтрує звуки збоку та ззаду. Це дозволяє зменшити шуми та ехо в локації зйомки і забезпечує чистий звук для вашого контенту. Що стосується можливостей запису, то мікрофон Maona DM30 діапазон частот до 48 кГц, що дозволяє записувати високоякісний звук з багатьох джерел, записувати вокал, звичайне озвучення або ж просто поспілкуватися в режимі реального часу. Maona DM30 легко налаштувати завдяки підключенню за принципом Plug and Play. Виробник надали безкоштовне програмне забезпечення, що значно спрощує налаштування мікрофона, а також дозволяє користувачам вибирати між попередньо встановленими голосовими режимами, які можна налаштувати під свої потреби. Крім того, програмне забезпечення містить розширений розділ для налаштування звуку за допомогою професійних параметрів. Для поліпшення якості звуку мікрофон Maona DM30 має усі необхідні
необхідні характеристики, такі як кардіоїдну направленість, що дозволяє зменшити шуми та ехо в місці зйомки, високу якість звуку з різноманітних джерел, а також вбудований вітрозахист, що дозволяє зменшити шуми від вітру, клавіатури та інших джерел шуму. Його легко можна назвати універсальним і зручним, оскільки він має різні роз'єми, включаючи USB та роз'єми для навушників 3,5 мм, які дозволяють його використовувати з різноманітними пристроями. Загалом Maona DM30 – це досить надійний та функціональний мікрофон, який може використовуватись для запису звуку в будь-якому середовищі. Він ідеально підходить для різноманітних завдань, таких як стрімінг, запис відео, голосові дзвінки, підкасти та багато іншого. А тепер, друзі, давайте поглянемо, як записує звук наш сьогоднішній герой. Та запису звуку на мікрофон Maona DM30 ви можете зараз поглянути на якість запису звуку та поглянути, чи підходить така якість запису чи ні. Ось така ситуація у нас з даним мікрофоном. Maona DM30 – це чудовий варіант для тих, хто шукає дійсно хороший, якісний USB-мікрофон з різноманітними можливостями налаштування та зручними режимами роботи. Цей мікрофон є гнучким та універсальним, а його стильний дизайн додає естетики до будь-якого робочого простору. І головне – це високоякісний звук. Якщо погоджуєтесь зі мною, ось такий лайк під цим відео. Напишіть в коментарях, який ви мікрофон використовуєте для запису відео, для ігри в ігри, чим ви спілкуєтесь. Все це пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал Огляд і тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.